Сьогоднішній концерт є своєрідним підсумком роботи колективу школи, які все своє вміння, душу та досвід вкладають у своїх вихованців для розкриття їх творчих здібностей та відкриття нових талантів. Дивлячись у майбутнє, ми плануємо і надалі поповнювати скарбничку нагород всіх наших учнів та плекати любов до мистецтва. Концертну програму розпочинає оркестр народних інструментів. Керівник – Богдан Кисляк, Євген Адамцевич, Запорізький марш.